მეგი როვლების ქვეყანა ჩაქვიჩ შემოვიარე მითხარი მოალო ათო დაიგვიანე შენ თუ დაკრე ფილიმას ნამდვილი ყოვლელები მინდა გხუს სიხლე მინდა არა ვარ მგონი იჭა Мегі, я тільки скажу, що дякую вам. Ці двоє дівчаток при надії. Обидвоє сподіваються на перемогу в шоу Голос України, але Мегі ще трошки більше при надії, бо вона буде скоро мами. Знаєте, я смотрела, мені хочеться плакати. Якщо чесно, ком в горлі. Тому що це мої дві любимиці, абсолютно красавиці. Такие голоса. У каждой есть свое, то, что дал Бог, потому что перед нами э, представительница Армении и Грузии. Такое впечатление, что пел ваш народ вместе с вами. Это безусловно, ваши родители вам помогали сейчас. Абсолютно. И в зале, я знаю, да, родители. Хочется поаплодировать и спасибо за таких замечательных детей. Талантливых красивых, харизматичных. И я не знаю, как я буду делать выбор. А давай, нехай коллеги, джентльмены поможет. Юрий, как вам выступ? Двух Две красивых... замечательные певицы. Асмик, с моей точки зрения, пела здорово, но я это уже слышал и на отборочном, сказать, ничего нового я не услышал. А вот то, что удалось Мэгги, это называется высший пилотаж, потому что она сделала произведение. У меня сердце, когда она пела, у меня плакало сердце. Вот я слушал ее песню, я видел грузинскую маму, которая просит не стрелять в ее сына. Дякую, Юрий, вам. Святослав, Ну, після того тих слів Юрія Євгеновича, прониклих, які він вже сказав, вже важко щось додати по, по суті, але я би хотів захистити Асмік в тому сенсі, що на, на відміну від попереднього е виступу, де для мене була очевидна перевага, тут я би сказав, що ну, можливо драматично дійсно Мегі була трошки переконливіше, це правда, бо пісня була така: от у вас обох красиві тембри, і ви об обоє. Маєте емоції, але ви обоє ще не до кінця володієте цими голосами, я